маємо зараз з вами пробне відео. Чи в нас вже з'явилися перші глядачі? Доброго вечора. Ну що ж, друзі, щиро надіюся, що мене зараз добре чути, добре видно, тому що сьогодні я також буду мати честь провести з вами цей домашній, але весняний вечір. Ну що, чи хтось до нас вже доєднується? У нас ще немає 8-ї вечора. Звичайно, днина на вулиці вже більш яскрава. У нас перевели годинники, і, звичайно, для наших мандрівок це дуже і дуже позитивно. Тому що при більшому світовому дні можна значно краще полюбуватися нашими горами Карпатами, нашими мальовничими краєвидами, на які так багата наша ненька Україна. І я завжди кажу, що вона у нас просто таки безкрая і як діамант, сапфір, багатогранна. Насправді, коли зараз ми знаходимося з вами кожен у своїй домівці, то залишається лише мріяти про мандрівку. Завдяки туроператору «Відвідай» ми маємо можливість з вами мандрувати, за що я безмежно вдячна вам і, звичайно, безмежно вдячна туроператору «Відвідай». Тому що саме в мандрівках ми з вами живемо. Саме в мандрівках, кажу трошки тихо чути, можливо, так трішечки буде краще. Саме в мандрівках ми з вами мандруємо і надихаємося на нові ідеї, цілі в житті, на якусь певну наснагу. Тому сьогодні наша мандрівка з вами буде віртуальною, але ми помандруємо знову до наших гір Карпат. Коли я слухала своїх колег Лесика, Вікторію, також надихнулася їхніми казками, легендами. І хотілося згадати той край, де я з вами проводила не один день, куди я з вами їздила не в одну мандрівку. І саме сьогодні ми з вами опинимося у наших мальовничих українських Карпатах. Саме вони потопають у зелені гірських лісів, у блакиті озер, де живе наш самобутній, неповторний народ, який уже не одне десятиліття викликає інтерес як у культурологів, так і в істориків. Звичайно ж, що це жителі Гуцульщини. Саме там ми з вами піднімалися на гору Говерлу, підкоряли Чорногірський хребет, адже Чорногора або славнозвісна гора Піп-Іван із обсерваторією Білий Слон – це саме ті місця, побувавши де хоча би один раз, ніколи не їх не забудеш, і туди захочеться повернутися ще не один раз. Ну що, друзі,
Я бачу, у нас трішечки додається. Можливо, мене ще погано чути? Підкажіть мені, будь ласка. У мене тут немає мікрофону, але мандрівка наша все рівно відбудеться. Ви знаєте, ось цих декілька днів, які злітають як буквально на одному подиху, в декого, можливо, трошки більше зараз стало турбот, особливо розумію усіх мам, тому що сама також є мамою. Ну і, звичайно, турбот у нас, напевно, не менш. Хто має малих дітей, потрібно позайматися в онлайн-навчанні, в садочку. Хто не займається, то навпаки займається домашніми справами. І коли вранці не дзвонить годинник, що треба швидко вставати, хочу з вами поділитися також своєю такою неординарною, скажімо так, подією. Уже не один раз я з вами мандрувала. Ми піднімалися на Говерлу, і в останнє, до речі, сон, який мені наснився, ми піднімалися з вами на гору Піп Іван Чорногірський. Ви знаєте, що там надзвичайно красиві краєвиди. Фактично, Чорногірський хребет вміщає в себе наші гори-двотисячники. Ну і, напевно, краєвиди, які ми там бачили, повірте, що надихають і вражають надовго. Тому сьогодні хочу свою розповідь приурочити саме і розпочати легенди, які я вам читатиму, саме про Чорну Гору. Це буде одна із моїх перших легенд, які я вам підібрала. Взагалі, ви знаєте, що цей хребет розташований на межі Івано-Франківської і Закарпатської областей. Ну і є різні версії. Дехто каже, що свою назву вона отримала через те, що нагадувала своїми образами попа в рясі. Хоча на сьогоднішній день кажуть, що просто від скелі тієї, яка мала таку схожу назву, залишилася лише купа каміння. Ми неодноразово піднімалися і бачили там обсерваторію, яка була перлиною і залишається ще нашою українською перлиною, яка потребує негайного відновлення під назвою Білий Слон. Але давайте з вами повернемося до легенд, тому що саме там можна побачити найвисокогірніше дерево сосну гірську, і саме там можна побачити рододендрон, який квітує не в травні-червні, а навіть у серпні-вересні. Отож, перша моя легенда буде саме про Чорну Гору. Полюючи за дичиною, домнул, тобто володар або власник, або ж просто пан, Йоне Трієску потрапив із Волощини в Карпатські гори. Дуже вподобав собі цей край і надумав він тут володарювати. Найперше привів сюди слуг і наказав побудувати на горі палац. Брила за брилою лягала в майбутні стіни. Щоб мур міцно тримався, камені обливалися свіжогашеним вапном. Одні люди мурували, другі мали теслярську роботу, треті вікна й двері готували, підлогу лагодили, і дуже швидко вийшов красивий замок. Панові Трієску міг позаздрити не один барон або ж граф. З вікон замку було видно далекі гори, пасовища, і скільки пан бачив, тільки й привласнив нічиєї землі. Минали роки, домнул Трієску тут добре обжився.
гори, полонини він починав називати по-своєму, по-волоськи: Менчул, Думен, Унгуряска, Веденяска, Герашаска, Шаса, Рубнєска. Так вони називаються й донині. Жилося Домнулу, як у Бога за пазухою. Полював на звірину, ловив у річках рибу, милувався краєвидами. А слуги випасали на гірських луках тисячі корів та волів, овець та коней. А коли наближалася зима, Домнул повертався до свого маєтку у Волоському місті, а слуги зганяли всю худобу з полонини, і в місті його уже разом з худобою чекали купці. Якось довідався Трієску, що між горами в долинах рік поселяються люди. Вони тікали сюди із галицьких сіл, від польської шляхти. Почав пан заходити в поселення, наказувати слугам забирати від верховинців худобу. А коли хтось не давав, то заставляв на смерть карати. У розкошах жив Домнул, але розкоші і не розкоші без жіночої ласки. І хоч був старим, а посилав слуг у верховинські поселення за найкращими молодими дівчатами. Іноді і сам рушав на таке полювання. Надибає гарну дівчину, схопить її на коня і вихором у гори, до замку. Та були гуцулки, які не піддавалися панській сваволі. Таких гоноровитих старець спершу брав силою, а потім кидав у прірву під замком. Але в одному з сіл жила надзвичайно вродлива дівчина Оленка. Матері вона не мала, а батько, знаючи про панські звички, беріг дочку, як зіницю ока. Але дійшла чутка до Трієску про Оленщину вроду також. Кілька днів чатували панські слуги, поки однієї ночі таки її не вкрали. Та й батько скоро помітив, що доньки немає, але зарадити горю уже не зміг. Він здогадався, куди вона зникла. Недаремно ж панські слуги так часто нишпорили біля вікна. І пішов нещасний батько радитися із людьми, що йому робити. А люди думали, думали, та й таке собі надумали. Вже одного разу від біди тікали, та не втекли. А тепер уже й тікати нікуди. І стали готуватися, щоб ударити на замок. Озброїлися косами, вилами, сокирами, кілками, та й подалися вгору. Домнул Йони Трієску не чекав, що хтось посміє напасти на його замок. Адже всі довкола знали, що замок має сильну сторожу. А повстанці вже вибили ворота. Почався великий бій і в замку, і біля замку. Сонце піднялося високо, коли закінчилася уже сама битва. На горі лежала велика кількість трупів, а кров струмочками стікала до річок. Та повстанці перемогли. З темних підвалів випустили невільників, які гарували на пана. Домнула знайшли в одному з залів. Перед ним лежала вже нежива красуня. Заридав над нею нещасний батько, а селяни тим часом звершили суд над паном, як не просився. Прив'язали його до стовпа, облили смолою та підпалили. Горів замок. Чорний дим стелився по землі,
яка вже й так почорніла від людської крові. Згоріло все, лише залишилося каміння. Чорне, мов вугілля. І ту гору на сході Карпат називали гуцули чорною. А ще кажуть чорною, вона називалася від того, що козацький найбільш відомий опришко Олекса Довбуш свого часу позмагався там із нечистою або ж чорною силою. Тому, перемігши її у двобої, чорна кров потеклася по всьому хребті, і саме через те він і отримав назву Чорногірського. Звичайно, багато легенд можна розповідати. Можливо, перша, про яку, з якою я розпочала, є трішки сумною, але якщо ви згадаєте краєвиди, які там відкриваються, то, я думаю, сум у вас тече далеко, далеко, далеко. Тому що, якщо навіть ви будете зустрічати схід або захід сонця у горах, коли відчуваєте, що рукою можна торкнутися іншої вершини, то, а насправді треба пройти буквально декілька до того кілометрів, а не декілька метрів, як здається. Знову таки, черговий раз, ми закриємо очі і туди з вами. На сьогоднішній день, коли я згадую оце свіже карпатське повітря, коли я згадую навіть ту засмагу, тому що коли приїжджають, і от я бачу, сьогодні мені телефонували наші туристи з Одеси, я завжди з ними жартую про те, що саме з наших гір Карпат ви повернетесь, якщо, бо в основному у нас всі піднімаються на гору Говерлу, всі мають її покорити хоча б один раз в житті, то повертаються навіть до Одеси із говерлянською засмагою. Бувають різні курйозні випадки. Всі, хто з нами піднімався, то неодноразово мали можливість. Давайте ви мені скажете, можливо, поділитеся своїми коментами. Хто піднімався на Говерлу, можливо, хтось піднімався декілька разів. Буду зараз рада почути, побачити. Можливо, хтось мені напише враження, які вже відчули, тому що наша наступна легенда буде саме про гору Говерлу. Це наші найбільш популярні місця, які ви знаєте, але згодом перейдемо і до менш відомих. Тому, хто зараз є зі мною на зв'язку, будь ласка, прошу вас, якщо можна, напишіть свої відгуки, враження, щоб я їх зачитала також і на загал. Пан Василь, який є нашим основним, найбільш яскравим, позитивним провідником, завжди казав таку фразу і буде казати в цьому сезоні також. Хто молодці? Ви пам'ятаєте цю фразу? Ми молодці. Ось той такий бойовий запал, ось той такий драйв, ось та енергія. Це не можна забути. Тому, коли я згадую, в мене був один такий курйозний випадок. Напевно, це був один із, можливо, ще й перших підйомів, але таких дійсно, що запам'ятовуються. В нас піднімалася досить велика кількість людей. І одна пані, яка була, вона не мала надмірної ваги, яка мала, на жаль, хворі ноги, але надзвичайно запальний такий настирний характер, вона сказала, що на гору підніметься обов'язково. Ну і я була завершуючою особою, яка супроводжувала саме цю пані. Вона була із лижними палицями,
І коли ми дійшли, фактично вже пройшли лісову ділянку, саме тоді, коли переключається дихання, саме тоді, коли організм, як то кажуть, до останнього каже: не хочу, не буду, не піду, ми його заставляємо перелаштуватися, як то кажуть, щоб відкрилося друге дихання, і саме тоді починаємо по-іншому сприймати і гори, і краєвиди, і вершина, до якої ось рукою подати, здається уже не такою легкою і близькою. Тому, коли ми вже закінчували лісовий масив, я завжди їй кажу: ну ще трішечки, ви молодець, ви стараєтесь, ви можете, я у вас вірю. Проходимо, скажімо так, першу точку, вся група вже пішла попереду. Я вже трішки так іду обличчям до неї і, як то кажуть, заткую. І коли черговий раз вона зупинилася на привал, я знову її хочу трошки підбадьорити і кажу: ну от дивіться, яка ви молодець, далі вже точно буде все гаразд. І, можливо, воно трішки і неприємно, але тут я чую від неї таку розпачливу фразу. Вона була в розпачі. Та що ви мені говорите? Вона дивиться, я ще не бачу, що я бачу, те, що вона бачить. Вона мені каже: та тут уже он людина померла, а ви мені ще кажете, що все буде гаразд. Ви знаєте, я була вражена, повертаюся, там дійсно стояв пам'ятник. Ну, на жаль, так сталося, але це буває дуже рідко. І саме ця жіночка, яка своєю настирністю доказала, вся група відпочила, і коли уже всі мали спускатись, вона лишень піднялася, вона сказала: я знала, що я зможу. Але назад я піду іншою дорогою окремо від групи. Нервово в той день курив не лише один наш гід Василь, провідник, але з нею все-таки поспілкувавшись, ми всі разом успішно з групою спустилися, і вона запам'яталася як одна із самих наполегливих людей, яка, незважаючи ні на що, не здасться. Тому саме вона для мене залишилася такою досить яскравою постаттю, і хто піднімався з нами і в яскраве сонечко з гарною засмагою, ну і, звичайно, у заливний дощ, тому що й таке було, це теж має свій позитив. Тому що, як я жартую, в нас буде прекрасний пілінг на ногах, тому що взяти оце взуття. І коли піднімаєш ногу в одну сторону або в іншу, утворюється сила тертя, яке створює неймовірний пілінг, повірте таки, це теж свого часу нам згадується. Тому, друзі, про говерлу також зараз декілька слів ми з вами поговоримо. Багато хто чув, можливо, якісь легенди, і не раз ми також їх згадуємо. Але я теж вам розповідала її не один раз, але яку розповім сьогодні, звичайно, вона буде про кохання, звичайно, вона буде не завжди про щасливе, але зараз ми ще й згадаємо з вами про ріку Прут, яка в володіннях якої ми опиняємося, не переїхавши ще Кривопільський перевал. Саме ця ріка, яка тече в Україні, Молдові, Румунії, яка є лівою притокою Дунаю, бере початок саме в Івано-Франківській області. І саме вона, всі, хто піднімали, знає, що починається біля гори Говерни. Отож, в одному з гірських селищ жив собі хлопець на прізвисько Прут. За що його так прозвали? Вже ніхто не пам'ятає. Може, що мав тонкий, гнучкий стан,
Або ж дуже спритний був до роботи. Якось забарився прут у горах і вирішив не повертатися додому, а заночувати в лісі. Втомлений хлопець ліг на м'який мох під старою смерекою і швидко заснув. І дивний сон йому привидівся, ніби біля нього сидить дівчина у довгій, ясно-зеленій сукні. І очі в неї зелені-зелені, і довга до самої землі коса. Вона лагідно і дуже сумно дивилася на прута, тихенько гладила його волосся і щось тихо йому наспівувала. Прут не міг надивитися на лісову красуню, та коли простягнув руку, щоб її торкнутися, дівчина несподівано щезла. Прокинувся прут, тихо-тихо було довкола, і тільки зорі виблискували в далекому небі. Аж дивиться, висить стрічка, і на смериковій гілці світиться таким дивним, теплим і зеленим вогнем. Підійшов, узяв у руки, а вона й далі світиться. Так тихо, ласкаво стало хлопцеві на душі, і літня ніч така коротка, поблякли зорі, зажевріло небо на сході, і в променях вранішнього сонця заблищала роса. Десь здалеку долетів перший ще несміливий спів пташини. А трохи згодом увесь ліс ожив, і величезне сонце підіймалося за гір. Підніс прут стрічку до губ і побачив, що вона вже не світиться. Подумав, що, мабуть, згасла з першими променями сонця. Заховав ту стрічку прут, а подумки поклав собі будь-що на думках відшукати красуню дівчину. Наступного вечора прут знову не пішов додому. Сховавшись за велику смереку, він чекав на лісову красуню. Розтанули гори в нічній темряві, повисипали зірки на небі, і раптово, наче з-під землі, з'явилася дівчина. Тихесенько відхиляючи віти, вона йшла до старої смереки. Присіла на вузлувате коріння, що випиналося з землі, і дуже ніжно і красиво заспівала. Дивовижна пісня полетіла поміж гори. Захоплена піснею, дівчина не щулася, як збоку підкрався прут. Міцно схопив її і пригорнув до себе. Довга зелена коса змією обвила їх. Прут задивився в ясні очі, і йому здалося, ніби вся краса і велич Карпатських гір злилися в них глибоких і чарівних. Дівчина все ще перелякано тремтіла в його руках. «Хто ти?» – лагідно запитав її хлопець. Вона трохи схилила голову набік, посміхнулася та відповіла: «Говерла». Відтоді прут майже не бував удома. Вдень він пас вівці, а ночами разом з Говерлою блукав по горах. Кохання, велике щастя було прута линя, а Говерла не могла піти до людей без дозволу батька, гірського царя. Довелося дівчині відкрити батькові їхню таємницю. Почувши про любов Говерли до прута, він розгнівався і прокляв свою доньку. Задрижали гори, загуркотіло, обсипаючись каміння, застогнали смереки, здригаючись від шаленого вітру. Прибігла Говерла до старої смереки, притулилася до неї і залилася слізьми. «Смереко, матінко, нема мені долі! Занапастив її батько! Не пустять мене гори з батьківським прокляттям до людей, а без прута я загину! Прощавай, смереко, прощавайте гори, прощавай, мій голубе прут! Як не належатиму тобі,
то й не буде мені життя тут. І ступила на край прірви. Здригнулася земля від страшного гуркоту. Шалена злива попригинала дерева. Вітер, мов скажений, ламав усе на своєму шляху. Блискавка на мить освітлювала спотворені гори. Аж на ранок вщукла буря. Величезне сонце піднялось над Карпатами і здивувалося, адже на місці долини виросла гора. Вона сягала аж до хмар і вітала сонце сніговою вершиною. Вранці стривожений пруд побіг у гори і не знайшов старої смереки. «Говерло! Говерло, де ти?» «Я тут!» – почувся тихий голос. «Це я, гора, твоя, Говерло!» Не повернувся пруд до людей, тільки згодом побігла межі гір гомінка річка. Вона прокладала собі шлях крізь ущелини, спадала зі стрімких скель і бігла далі, як чиста сльоза. Так і назвали люди ту річку – Прутом, а височенну гору, біля ніг якої в'ється пруд, – Говерлою. Чи знали ви таку легенду? Чи чули її? Ніхто не хоче сати. Можливо, я трішки вам нагнала суму. Далеко таки мені цього не хочеться. Не чую вашої активності. Можливо, ви замріялися, а можливо, когось я уже дуже гарно приспала. Адже іноді, коли мандруєш, із мікрофоном, тут у мене його зараз немає, то люди кажуть, як добре засинати під ваш голос. Ніколи не думала, що буду читати легенди та казки на ніч. Насправді, досить незвично, тому що не відчуваю того, що зараз ви відчуваєте. Хочу, щоб ви поділилися зі мною трішечки емоціями. Буду вам дуже-дуже вдячна, якщо ви мене зараз чуєте, якщо зможете щось мені написати, тому що зараз ми з вами прослухали, час втікає надзвичайно швидко, і хочеться те, що вам підготувала, встигнути все прочитати. Адже ми з вами ознайомилися із найбільш відомими місцями, які відвідуємо влітку. Це або наші гуцульські Карпати з горою Говерлою, ще ми з вами сплавляємося по Чорному Черемушу. Пам'ятаєте, там, де ніколи не страшно, чи падає дощ, а чи світить сонце, тому що, як я завжди кажу, мокрими будемо все рівно. Але є такі місця, коли ми мандруємо трішки далі і переїжджаємо кордон Івано-Франківської і Закарпатської областей. Давайте подумаємо, в яких це турах в нас відбувається, коли ми їдемо на Драгобрат, ще один наш гірськолижний курорт, коли любуємося шафраном або їдемо на фестиваль бринзи у Рахові. Тоді саме в пасмі гір між Раховом і так званою Косівською поляною, мало хто знає це місце, тому що там фактично екскурсії не відбуваються, на горі камінь є видолинок. І саме він носить назву Корито. Дійсно, якщо подивитися із висоти пташиного польоту, або так як зараз ми кажемо, дуже модро говорити з квадрокоптера, то він дійсно подібний на величезне корито, яке нібито так видовбане в землі. Воно довге, приблизно десь має до 200 кроків, ну і досить широке, тому що понад 50 кроків має ширини і достатньо глибини. Саме в ньому росте густа соковита трава. А в ній, до речі, багато чудодійних лікарських рослин,
Там ростуть і польові ромашки, і запашний чебрець, пущі жеребу, і багато іншого зілля, помічного від різної недуги. Адже, як кажуть старожили, гуцули, як би не було, а раніше аптек у нас не було, і ніхто не біг швидко за пігулкою до аптеки, а йшли лікуватися до матінки природи. Хоча саме цього місця люди довго боялися ось цього таке земного курита, тому що казали, що воно нечисте, тому що хто туди потрапляв, або зовсім звідти не повертався, або повертався глухим, німим, забудькуватим, і лише одна людина повернулася звідти цілком здоровою. Саме вона розповіла легенду, яку я повідаю зараз вам. Отож, під вершиною гори, на широкім полі, оточеному лісами, пас отару, Пастунюк, молодий, міцний вівчар. Під вечір, щоб відігнати почуття самотності, сів Василь під єдину на полі смерічку, вийняв сопілку і почав грати, вигравати. Та враз відчув, як по тілі пробіг мороз, а потім жар. В цю мить хтось легенько торкнувся його плеча. Під смерічкою була молоденька дівчина. Вона дуже пильно вдивлялася в нього і слухала неймовірно чарівну мелодію сопілки. Сукня була на ній біла, як сніг, і довга-довга до самої землі, але настільки тонесенька, неначе павутиня. Крізь нього видно було красиве, ніжне тіло. Обличчя дівчини пащило румянцем. А дві коси золотавого волосся вона перекинула на груди і в руках тримала пучечок польових ромашок. Побачивши красуню, Цюнюк перестав грати. Та вона знову попросила: «Грай, грай, мій любий! Я прийшла, щоб слухати твою сопілку, відраду твоєї щедрої душі. Грай!» Дивно стало вівчареві. Звідки ж вона тут? Пасовище далеко від села, і йти треба густими темними лісами. Не так вона одягнута, щоб крізь хращі пробиратися. Вівчар грав веселої, тужливої, протяжної, дрібненької. Грав та милувався дівочою красою. Таку він ще в житті не бачив. «Васильку!» – попросила красунь. «Іди зі мною, я тобі щастя подарую». «Щастя?» – перепитав. «А де ж ти його візьмеш?» «Спочатку для себе пошукала». «Я для тебе хочу!» Зачарований дівчиною, вівчар пішов за нею, забувши про отару, але не припиняючи грати на сопілці. Ідуть вони полем, зеленою скатеркою трави шовковою, піднімаються вгору і вгору. «Може, замає мене кудись?» – похопився вівчар. «Куди ж вона мене веде?» Глянувши на дівчину, помітив, що красуня не йде, а неначе пливе у повітрі, і трава навіть не шелестить під її ногами, і квіти навіть не згинаються. Збагнув легінь, що вона не та, ким себе видає, і перестав грати. Взяв його страх. Хотів озирнутися, але вона закричала: «Не смій!» Адже розгадала вівчареву думку. «Лих тобі буде!» Мавка взяла його за руку і повела на вершину. І полем, і лісом, і знову полем. А коли вже були біля самої вершини гори, перед вівчарем пропливла завіса туману. Він нічого не бачив, ні дівчини, ні поля,
не відчував запаху зілля, яке росло довкола, тільки розумів, що його хтось веде, тримаючи за руку. Прозрів лише у видолинку Кориті, де мавки збиралися на гулянки. Тут він побачив багато таких дівчат, як та, що його привела. Мавки підійшли до легіня, запросили сісти на кам'яну лаву. «Грай, легіню, грай!» – попросили. І цюнюк довго-довго грав-вигравав на калиновій сопілці. А дівчата-мавка слухали-слухали, а потім всі разом пішли в танок. «Гуляй, легіню, гуляй з нами!» – повторювали. «Хоч котру з нас можеш покохати так, як Гафійку?» «Гафійка! Його дівчина мила серцю! Давно не бачив її, бо живе у селі! Одиначка у матері! Що ж вона сказала б, якби дізналася про те, що я на гулянці у повітруль?» – майнуло в його голові. А мавки знову крутили своєї. «Нащо тобі про неї думати? Вибирай котрусь із нас!» Після танцю знову вони сіли на камені, припадали до легіня, кожна прихилялась до нього, пестила та вимагала від нього ласки. 3 доби Василь Цюнюк гуляв з мавками. За те, що потішив їх, дівчата-мавки пообіцяли відпустити його назад. Але йому суворо наказали: «Не смієш говорити легіню, де ти був, кого бачив і що чув, бо лихо тобі буде». Опівдні перед вівчарем знову проплив туман, заслонив усе навколо. Дівчина-мавка взяла вівчаря за руку і повела на те поле, звідки його приманила. Коли підійшла до смирічки, знявся великий вітер. Легінь і не помітив, коли мавка покинула його і метелицею закружляла в повітрі. Тільки тепер вівчар згадав про отару. Дивиться, а вівці пасуться на тому місці, де їх залишив. Що сталося з ним, не говорив нікому. Боявся, щоб мавки лиха не наробили. Не одружився він з Гафійкою, не пощастило. Вона покохала іншого і вийшла заміж за нього. Прожив 95 років, але так і не зазнав утіхи сімейного життя. Коли помирав, розповів, що з ним сталося за молодих літ на горі Камені. Як не по своїй волі скорився дівчині красуні. Тільки його одного єдиного відпустили по вітрулі здоровим з їхнього зачарованого місця, яке й нині називається Корито. Коли звернувся був, то став би або глухим, або німим, або сліпим, бо за ним ішло страхіття. А тепер, хто прийде до того природнього корита, дівчат мавок не зустріне, але почує запах зілля і чарівний шепіт землі. Отож, друзі, саме єдиний свідок такого незвичайного життя Василь розповів про історію, яка з ним трапилася. Не знаю, чи це може трапитися з кимось із нас в сьогоднішній день, але те, що чарівні квіти чекають нас завжди у Карпатах, це можливо і на сьогоднішній день також. Адже зараз, якби ми мали змогу потрапити з вами до Драгобрату, ми би з вами побачили неймовірно красиве. Перепрошую, неймовірно красиве цвітіння шафрану. Або, як ми з вами знаємо, крокусів. Взагалі крокуси, ми цю назву знаємо в перекладі з латинської, а шафран являється нашою українською назвою.
Фактично, батьківщина цієї рослини, країни середземному, є він також у Азії, і найбільш поширений у нас це шафран Гейфеля. Зривати його не можна, тому що ця квітка занесена до Червоної книги, але шафран спеція, до речі, яку ми теж з вами всі знаємо, є на сьогоднішній день, це один з таких цікавих фактів, найдорожчою спецією в світі. До речі, дехто говорив, що приготувати всього лише 28 грам спеції шафрану потрібно 80 тисяч квіточок цієї рослини. І збиратися вони мають вручну. Тому 90% фактично цвіту всього шафрану саме так зривається і виготовляється в Азії. На сьогоднішній день, якби і ви неодноразово бачили наші фотографії, якби ми помандрували, ще раз повторюсь, до Драгобрату, то побачили б і відчули б ніжне цвітіння його там. Або ж на Закарпатті у Колочаві ви вже бачили. Там, де на картинках зустрічається, як я кажу, 12 місяців, 12 братів. І саме ці квіти або цієї весни, або наступної будуть нас із вами чекати. До речі, англійці вважають, що милування крокусами особливо корисне представникам сильної статі людства, тому що воно налаштовує на романтичний лад, вселяє тягу до мандрівок і благородних вчинків. Тому саме цвітіння шафрану може перетворити наших чоловіків на середньовічних рицарів. І буде, звичайно, надихати на мандрівки, що нашу чоловічу половину, що нас із вами, жінок. Адже ми поїдемо туди, куди повезуть нас наші кохані. А якщо не повезуть, то поїдемо самі. І якщо ми не встигнемо з вами на цвітіння шафрану, чи на Драгобрат, чи на Закарпаття, то наступна квітка, яка нас чекатиме, це буде чарівна квітка рододендрону або ж тієї червоної рути, яка буде цвісти або у травні-червні, якщо будемо підніматись на Говерлу, або у серпні і навіть вересні, якщо будемо підніматися з вами на Чорногірський хребет і, зокрема, гору під Іван Чорногірський. Тому навіть на Гуцульщині, хто мандрував, то знає, що якщо дівчина дарує цю квітку чоловікові, то не виключно, що вона дає своє натхнення, позитив і навіть хоче зачарувати його. Але так як зривати цю квітку не можна, бо вона теж занесена до Червоної книги, не лякайте, мандруйте, бо ми того варті. І не бійтесь, що вам її подарують, адже зривати її. Тому до зустрічі в нових мандрівках у наших горах. Дякую, хто був сьогодні зі мною. Всім гарного солодкого вечора, приємного подиху карпатського вітру у снах, тому що наші гори нас з вами дочекають.